Околиці Бахмуту канонада пострілів не вщухає ні на хвилину. Небезпека чатує не лише на землі, а й у небі. Потрібно не потрапити в об'єктив ворожого дрона. Вже традиційно над нами літає безпілотник «Орлан», він розвідувальний. То чекаємо, поки він забереться трошки подалі. Сьогодні працюємо на позиціях наших артилеристів. Військовослужбовці виконують бойові завдання на американській самохідній гаубиці М109. Екіпаж машини налічує 6 бійців. Командир гармати, 2 заряджальники, водій, навідник та його помічник. Оце поршневий затвор. Вставляється снаряд, досилач, досилається туди. Бачите, гладка частина, потім іде нарізна частина. Вставляється капсуль і все. Це робить номер обслуги. Щойно артилеристи отримують бойове завдання, наводять і заряджають установку та чекають на команду «Постріл». Йдемо до машини. Зараз хлопці будуть працювати, отримали цілі. Сподіваємось, постріли будуть влучними. Екіпажу потрібно кілька хвилин, аби підготуватися до першого пострілу. Зараз хлопці вже зарядились, будемо працювати, чекаємо від командира команди. Постріл! Наша ціль сьогодні – російський міномет «Васильок», що не дає спокою піхоті попереду нас. Аеророзвідка фіксує перше влучання в ціль. Артилеристи продовжують роботу за тими самими координатами. Це саме краще за всю роботу, ця фраза. Сьогодні екіпаж М109 відпрацював на відмінно. Ворожа ціль знищена. Кожне таке успішно виконане бойове завдання – це маленький крок до звільнення наших територій від окупанта. Ніна Коломієць, Тетяна Бернацька, Данило Панасюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».